Андрій, добрий день. Добрий вечір. Ви були сьогодні на засіданні? Звичайно. Були? На Ви жаль. Бачили, що не так дійсно багато депутатів сьогодні з'явилися і прийшли на засідання Верховної Знаєте, Ради? Це, на жаль, стандартна ситуація. Угу. Я прийшов о 10-й годині, зареєструвався і побачив дійсно таку саму приблизно картину, як і кожного тижня. Тому, в принципі, особливо нового, як це не печально звучить, але нового ми нічого не побачили. З обранням нового уряду, нової програми, начебто нової, не змінилася ситуація в парламенті. Парламентарі, як і раніше, не хочуть ходити по п'ятницях на роботу. Але я думаю, що тут є трошки ширше питання, угу, треба розглядати, треба міняти регламент. Ми неодноразово з колегами вже звертали увагу на те, що і середа, і п'ятниця у нас є майже неробочим днем, таким на пленарному тижні. Тому ми повинні змінити формат, хоча б, якщо ми говоримо про п'ятницю, то перенести зачитування депутатських запитів на після обіду, а до обіду ми все ж таки повинні ухвалювати закони, ті законопроекти, які потрібні нашій державі. Тому, зважаючи на те, що регламент передбачає такий саме порядок розгляду, багато депутатів, хто навіть приходить на 10-ту годину ранку, просто, на жаль, роз'їжджаються по своїх справах, оскільки вважають, що зачитування і голосування, підтримка депутатських запитів, наприклад, до президента України, є не настільки важливим. Тому, на жаль, у нас є така ситуація. Але, якщо ми говоримо про те, що відбувалося вчора, то я думаю, що сьогоднішній п'ятничний день ніяким чином не показав, що стало менше або більше депутатів. Це є абсолютно звичайна, на жаль, практика. Вчора Юлія Тимошенко, ну, зрозуміло, що було зрозуміло, що буде ще якась офіційна від Батьківщини заява, але ввечері заявила про те, що вони будуть оскаржувати прем'єрство Гройсмана в Конституційному суді. Чи матиме, чи це просто декларативно зараз, ну, може навіть популістською цю заяву назвати, чи вона матиме місце і втілення в життя, прошу? Знаєте, я думаю, що тут треба цю заяву Юлії Тимошенко, як лідера фракції «Батьківщина», і інші її заяви розглядати, в принципі, з самого початку, да, що відбувалося. І ця заява є вже наслідком її, скажімо так, неспроможності вплинути зараз на ситуацію. Оскільки я особисто вважаю, і думаю, що мої колеги зі мною погодяться, що Юлія Тимошенко, її фракція і деякі інші політичні діячі, народні депутати, були безпосередньо причетні до тих подій, які розвиваються вже більше, ніж 2 місяці. А це є політична штучно створена криза. Криза була створена для чого? Не для того, щоб прибрати Арсенія Яценюка, чи не для того, щоб прибрати його уряд, який начебто бездіяльністю займався. Ні. Уряд Арсенія Яценюка просто пав жертвою такої собі тактики завоювання країни. Звичайно, що і у Юлії Тимошенко, і у інших представників ярких, яскравих таких маленьких фракцій є амбіції і прем'єрські, і президентські. Якщо ми говоримо про Юлію Тимошенко, звичайно, що не було її самоціллю знищити Яценюка. Її самоціль – отримати крісло президента. Тому такі заяви, вони вже, скажімо так, за результатами того голосування, яке вчора відбувалося, ну, не будемо говорити зараз з порушенням регламенту, з порушенням закону про Кабінет міністрів, Конституції і тому подібне, але наслідок є. Політичну кризу ми подолали. Ми все ж таки зі скрипом, але ми відновили роботу коаліції, ми створили новий уряд, який запропонував безпосередньо навіть не Андрію, Гройсман, а саме Андрію, президент. І тому ці заяви, вони так містять більш популістський такий вигляд. Андрій, скільки депутатів в коаліції? Я розумію ваше питання. Ви ми знаєте, всі його розуміємо, дуже вчора цікаве досить питання. Активно, да. Я вам можу сказати тут як юрист, якщо ми з цього почали. Прошу, да? Прошу, будь ласка. Де юре у нас коаліція зараз нараховує 226 депутатів. Всі ми розуміємо, що Андрій це Андрій Поробій є... заявляє, що 237. Кого він рахує ще оці 11 депутатів? Можливо. У нас зараз де юре, коли ми вчора голосували, коаліція нараховувала, наскільки я знаю, 226 депутатів, і тому де-юре вона мала право існувати, мала право голосувати. Інше питання, що відбувається по факту. Якщо інші депутати народні, позафракційні, представники різних груп фракцій, мали можливість і хотіли, мали бажання підтримати голосування, які відбувалися вчора, вони їх підтримали. Але говоримо про те, що дійсно є проблеми з існуванням коаліції. Дійсно, є проблеми з результативним голосуванням, і вони будуть надалі. Саме для того закликає і Народний фронт,
і фракція «Блок Петра Порошенка» закликають до того, щоб всі ті маленькі фракції, які зараз займаються виключно популізмом і зароблянням політичних балів, щоб вони оговталися від тієї ейфорії і, власне, перестали бути так званою проєвропейською опозицією, якою вони себе назвали, і почали працювати, повернулися в коаліцію. Якщо їм треба посади в Кабінеті міністрів, будь ласка, забирайте. Народний фронт навіть наголошував на тому, що якщо комусь потрібно, забирайте. Ми можемо взяти відповідальність, віддати все, що треба, тільки подолати політичну кризу.